Пані Лівія – мати маленької дитини. Зізнається, дуже невдоволена тим, що на дитячих майданчиках вигулюють собак. Виходить, що у місцях, призначених для дитячих розваг і відпочинку, стає все менше місця для дітей. Я не дуже довольна цим, тому що моя дитина теж гуляє, а всякі мікроби, потім всякі хвороби. Звісно, що недобре ставлюсь до цього. Інші мешканці міста скаржаться, що власники собак не прибирають за своїми пухнастими улюбленцями. Відтак газони, тротуари, прибудинкові території і особливо дитячі майданчики ряснюють відходами життєдіяльності тварин. Бо не вбирають за собою. Не. Подивіться, є хто-небудь з кульочками? Їм добре, воно випустило. А що моя слідом дитина йде туди, його ж це не цікавить. Це антисанітарія, розносчик інфекції. Діти маленькі, беруть в рот, упаде іграшка, упаде соска. Це дуже-дуже погано. Собак вигулювати треба, але за ними треба прибирати, то по-перше, а за ними не прибирають. Та з тої сторони мені не подобається. Таке безвідповідальне ставлення є прямим порушенням закону про благоустрій міста і правил утримання домашніх тварин у місті Мукачево. Знаходження собак та котів поза межами їх постійного утримання. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана організувати безпеку супроводжуваної тварини, оточуючих людей і тварина також майна від заподіяння шкоди супроводжуваної твариною. Особа, яка супроводжує собаку чи кота, також зобов'язана здійснювати вигул собак без повідка лише в місцях та зонах для вигулу тварин, які позначені відповідними знаками або надписами. Прибирати екстременти за своїми тваринами в під'їздах багатоквартирних будинків, сходах, ліфтах та інших місцях загального користування. Ця вимога не поширюється на власників собак-поводирів. Власник собаки, яку визнано небезпечною, не мають права вигулювати цю собаку без повідка та намордника на території місць або зон для вигулу тварин. Не дозволяється приводити тварин, окрім собак-поводирів, у приміщення магазинів та кафе, окрім спеціалізованих закладів для тварин, об'єктів громадського харчування, установ охорони здоров'я, освіти та культури на території дитячих та спортивних майданчиків. Ще одна проблема – безпритульні тварини, які вільно бігають вулицями міста і селяться у підвалах багатоповерхівок. Крім антисанітарії, такі собаки становлять неабияку безпеку життю і здоров'я людей. Чимало випадків, коли собаки без хатчинки нападали на перехожих дорослих і дітей. Це кошмар. Це я від цього дуже боюся. Це не дай Бог, я навіть тому не завожу собаку, бо надивилася в інтернеті такий жах, що… І за цього навіть не завожу собаку. Так не кусають, та як не кусають. Біда така, що Господи заборони. Ну, були випадки, що нападають на людей. У нас у місті відловом і стерилізацією таких тварин займається Центр контролю за тваринами. Там повідомляють, що стерилізація і вакцинація лише тоді дадуть результати, коли хатніх тварин люди не викидатимуть на вулицю. Наприклад, зараз дуже поширено безпритульних тварин, які не стерилізовані в місті, не так багато. І зараз цуценят нема, а приносять нас з інших сіл, підкидують. І ну, хтось із своїх, хто собачки родила, теж викидують на вулиці. Це штраф від 5100 гривень. Ще ні одного чоловіка не було спіймано. Встановлення собачих будок у мікрорайонах і підгодовування безпритульних псів також є порушенням санітарних норм і благоустрою міста. А підгодовувати не добре, бо одні люди люблять тварин, а інші не люблять, там, наприклад, у багатоповерхівці. Та одні підгодовують, а другі отруюють. Якийсь дисонанс. Ну, хто знає, що в них там на умі? Не знаю. Страшно, у мене все якийсь страх до собак. Таких безпритульних, а таких люблю. Тримаємо. Ну, є в нас в місті, існує муніципальна інспекція, вони вирішують такі питання. Ну, тобто це якби порушення благоустрою міста, і вони мають на то реагувати. На думку Юрія Юрійовича, перед тим, як класти таку будку біля багатоповерхівки чи на прибудинковій території, спочатку треба узгодити це із іншими мешканцями будинку і району. Що якщо люди за, тобто ну, зібрати зібрання ОСББ, мешканців будинку, проголосувати і робити таким демократичним. Самі ж містяни говорять, що навіть вакцинація та стерилізація зовсім не гарантія, що пес раптово не накинеться на людей. Як у нього сережка в усі, він тільки кастрірований. Ну, собаку в нього ніхто нікуди не забрав.